як ми і любі, щодня у Львові відбувається близько півсотні різноманітних заходів, які перш за все збагачують ваші знання про місто Лева, відкривають багато цікавих фактів з культурних галузей та найголовніше дарують масу емоцій, роблячи будні не такими напруженими. Ви погодитеся зі мною, правда ж? Якщо так, тоді готуйтеся до чергової добірки найближчих подій. А якщо ні, тоді неодмінно залишайтеся з нами і ми вас у цьому переконаємо. У студії я, Тетяна Іванів, і сьогодні говоритимемо про таке. Незабаром пройде концерт «Чорний Моцарт». У нічному клубі «Делюкс» Іван Наві дасть свій клубний концерт. Віктор Винник і гурт «Мері» презентували новий кліп. Скоро прем'єра фільму «Skyline 2». Цю людину знають навіть ті, хто ніколи не цікавився музикою. А це тому, що завдяки своїй оригінальній, ні на кого не схожій творчості, йому вдалося стати легендарним музичним генієм. І слава цієї постаті буде вічною. Як ви вже, мабуть, здогадалися, мова йде про Вольфганга Амадея Моцарта. Хоча й не зовсім про нього. Багато хто за життя композитора видавав свої власні твори під цим прізвищем. Для того, щоб отримати більше слави та грошей. Але є людина, які ще за життя дали прізвище. Звисько «Чорний Моцарт», тому що вона була справжнім втіленням світового генія, але в іншій подобі. І його повне ім'я – Жозеф Бульон Шевальє де Сен-Жорж, репертуари якого були улюбленою музикою королеви Франції, а роль композитора у світі згадують у відомих романах європейські письменники. За розкішний смак та талант до музики люди так і охрестили його – Моцартом. Навіть сам стиль митця трішки нагадує виконання Вольфганга Амадея. Однак музикант дечим відрізнявся та часом навіть перевершував саму легенду. А якщо вам цікаво, чим саме, тоді приходьте на концерт, який відбудеться 20 жовтня о 6 годині вечора у Львівській національній галереї мистецтв. Смак справжньої розкоші відчувається на грані двох відтінків. Найкращі речі – чорно-білі. Незабаром в одному із кращих львівських клубів виступить молодий та, без сумніву, талановитий співак Іван Наві, слава якого розпочалася після участі в вокальному проєкті «Голос країни 3». У 2016 році хлопець випустив свій дебютний сингл «Такі молоді», котрий відразу ж став вибуховим українським хітом. А вже зараз Іван має безліч прихильників, адже його стиль достатньо сучасний. До того ж, артист надзвичайно харизматичний, і саме ця риса – дуже допомагає хлопцю завойовувати увагу багатотисячної публіки. Нещодавно артист записав свій новий кліп на пісню «Хімія», який він презентуватиме у рамках свого клубного концерту, який відбудеться вже завтра о 10 годині вечора у нічному клубі «Делюкс». Не пропустіть! Ти мене не відпускай, вибору не залишай. Що несуть нас забуття? Напередодні свята Покрову Віктор Винник та гурт «Мері» запрезентували свою нову композицію під назвою «Про них», яку коректніше було б називати не просто патріотичним твором, а щирою піснею «Подякою», яку музикант присвятив усім добровольцям, котрі, полишивши сім'ї, роботи та всі інші справи, вирішили стати на захист своєї держави. Днями наша Каріна зустрілася з лідером гурту «Мері», який розповів їй про те, що підштовхнуло його до створення цієї композиції та скільки часу він виношував ідею пісні у своїй голові. Цікаво? Тоді залишайтеся з нами і про все дізнаєтеся буквально за мить. Напевне, прихильники творчості лідера рок-гурту «Мері» Віктора Винника встигли зауважити, що останнім часом репертуар співака поповнюється все більшою кількістю композицій, які мотивують та піднімають дух українським бійцям, що боронять нашу землю від російського агресора. За ним стільки болю, кордон по серцю проліг, кордон ти втримав, ти зміг свій кордон, свій кордон.
Після презентації треку «Наш кордон» чоловік вирішив доєднатися до участі у проєкті «Пісні війни», де він разом із десантником Богданом Ковальчиним виконав дуетну пісню під назвою «На схід». Проте це не усі сюрпризи, які для нас підготував Віктор. Адже буквально днями музикант, котрий, наскільки відомо, не любить займатися всілякими присвятами, вирішив зробити виняток, написавши душевну пісню подяку, адресовану представникам добровольчих батальйонів, роль яких, на його думку, є значно применшеною. Нова пісня, яку запрезентував музикант, отримала назву про них. У ролику показано український Сталінград, колись процвітаюче селище Широкине, розташоване на березі Азовського моря, у якому через постійні мінометні обстріли на сьогоднішній день не живе жодна людина, немає жодного цілого будинку. Словом, основна ідея кліпу полягала саме у тому, аби показати, що насправді може війна і які наслідки вона тягне за собою. Про них співає вітер в полях, про них запам'ятає земля. Їх шлях освітить рання зоря. Забрала війна за нас. Насправді я би дуже хотів, щоб ця тема війни, вона залишилась в минулому, в якихось спогадах, і повернутись, писати на звичніші теми, на простіші, на теми, яким і людям приємніше слухати, тому що треба розуміти, що суспільство стомилось від війни. Війна вже не є, це не топова тема. Уряду вдалося відвернути суспільство від війни глобально. Тобто війна стала справою військових, десь там щось відбувається, якась інформація, тобто все змінилось. Добре чи це погано? Я вважаю, що погано, тому що суспільство має тримати руку на пульсі того, що відбувається в країні, контролювати, не давати заганяти в якісь непотрібні кути. І на мене впливає, мені дивно, що от коли тільки все починалось, 3 роки тому, багато артистів, які там раніше ніяким чином себе в соціальній ліриці, в соціальній музиці не проявляли, вони почали активно писати ці пісні, і де вони зараз? Тобто війна ж не закінчилась, а вони якось так, умовно, відмітились. І що цікаво, що з тих пісень ці кілька років їх важко згадати, їх немає. От це і питання звідси, чи не була це просто така якась данина моді, це страшне слово, мода на війну. Так стало, що я ніколи особливо не якихось трендів не дотримувався. Тобто є такий настрій, тому що я чітко розумію, що в мене є моя країна, і вона в біді, вона в війні зараз. І це не полишається думка ніколи. За словами Віктора, ця відеоробота базується у першу чергу на відсутності награності, на простоті, щирості та невимушеності самих бійців, працюючи з якими артисту не потрібно було попередньо писати будь-які сценарії чи робити якісь постановочні кадри. Така була ідея показати, що таке війна. Тобто так ми не показували ніяких питальних сцен, підривів і так далі, хоча є багато хроніки. Ми просто показали наслідки. От хороша погода, там на той момент осінь, кінець літа, і мир, море, небо, і що може війна. Тобто і розруха, просто Сталінград. Як хлопці, вони військові, вони під наказом, що називається, так? Так, звичайно, вони не особливо рвались, це мені подобається, що вони більше люблять і вміють робити свою роботу військову безпосередньо для того, чого вони там і є, ніж там зніматися в кліпах і фільмах. Там була ідея показати ці обличчя, тобто, щоб вони не грали в жодному разі, показати, вони буквально відійшли з позиції на деякий час і на них вже повернулись. Шанувальники артиста цю роботу оцінили на ура. І на їхню думку, зміст пісні настільки потужний, що цілком здатен зачепити навіть найпотаємніший закуток людської душі. Каріна Бойчук, Оля Турянська, Юрій Кісь, Львів Арт.
Незабаром в український прокат увійде ще один всесвітній кінопродукт під назвою Skyline 2, в сюжеті якого події відбуватимуться водночас із подіями, котрі розвивалися у першій частині цієї стрічки. Словом, у фільмі розповідається про те, що у світі панує хаос. Повсюди у небі висять кораблі прибульців, які підіймають всередину людей через світлові стовпи. І саме в цей час детектив Марк переживає втрату дружини та намагається знайти спільну мову із своїм сином, який зовсім не хоче спілкуватися із батьком. Усе змінює напад прибульців, який застає їх у метро по дорозі додому, де на очах у Марка сина затягує у ворожий корабель. Для того, аби дати відсіч та боротися з чужинцями, по світу масово формуються групи боротьби. І саме в одну з них потрапляє головний герой, якому нічого не залишається, окрім як врятувати сина будь-якою ціною. Чи ще побачать вони один одного, ви зможете дізнатися, переглянувши цей фільм, який показуватимуть на усіх великих екранах уже з 26 жовтня. Смак справжньої розкоші відчувається на грані двох відтінків. Найкращі речі – чорно-білі. Ну що ж, готові відвідати нові події? Сподіваємося, що так. І скажу, що ви точно не пошкодуєте. Ми, у свою чергу, чекаємо цікавих відгуків щодо тих пропонованих нами заходів, які цього тижня вам все-таки вдалося відвідати. А на сьогодні у мене все. Якщо хочете знати ще більше про культурне життя Львова, тоді долучайтеся до нас у соціальних мережах, підписуйтесь на YouTube-сторінку програми, а також щодня дивіться програму «Львів Арт» на телеканалі «Правда, тут Львів». Зустрінемося вже завтра. Бувайте!